питання зі студії. Тільки представляйтеся, будь ласка. Мене звати Інна Борзила, я є учасником руху «Чесно». Відомо, що партія «Удар» є єдиною політичною силою, яка повною мірою прийняла наші вимоги, вимоги громадськості до політиків. Ви підписали відповідний договір з нами. Ви навіть відкрили для попереднього ознайомлення свої політичні списки і пізніше прибрали звідти багатьох людей, які, на думку громадськості, не відповідали і не були доброчесними. Але врешті, побачивши списки «Удару», ми побачили там такі елементи старої системи, які ви себе протиставляєте. Як, наприклад, Едуард Гурвіц, якого Українська Гельсінська спілка з прав людини визнала найбільшим правопорушником прав людини в Україні в 2009 році. Так само він не оприлюднює свої джерела доходу і понад 4 роки він був сумісником посад. Як, наприклад, Сергій Куніцин, стиль життя якого не відповідає за декларованим доходом. Це той випадок, про який ви казали. Він 20 років був виключно державним службовцем, при цьому має будинок вартістю мільйон доларів, машини, коштовності і так далі, хоча ці не задекларовані статки. Так само він був, є інформація розслідування слідчої комісії Верховної Ради, що він був причетний до рейдерського захвату заводів. Так само Іщенко Валерій, який задекларував за цей рік 12 мільйонів подарунків і призів. При цьому 12 мільйонів гривень, при цьому не аргументуючи, що це саме. Скажіть мені, будь ласка, як такі люди потрапили до списку нової політичної сили? Як ви взяли людей з таким тяжким багажем минулого? І як ви можете нести за них відповідальність і вести їх до парламенту? Дякую. Чітка відповідь. Валерій Іщенко. Він є підприємцем, і ніяких питань до нього, як до це інформація, яку я володію. Тому що він є депутатом Київради, і ми знайомі, ми сидимо поряд з ним на сесіях, я знаю вже багато років. Одне можу сказати, що та інформація, яку зараз сказали, вона нам, я перший раз про це чую. І вибачте, будь ласка, і ніяких питань у податкової до нього в цьому напрямку не було. Я впевнений, що я не можу зараз і не хочу ігнорувати ваше питання. Я впевнений в тому, що я зроблю, не впевнений, я гарантую вам, що я зроблю сьогодні чи завтра зустріч з Валерієм, де він повинен пояснити, що це були за подарунки, і цю інформацію ми можемо оприлюднити. Тому я ще раз хочу підкреслити, ми за принципи відкритої політики, щоб політика була прозора. Іншого шляху України немає. Що стосується пана Куніцина, ми підписали угоду з афганцями, з рухом афганців, і пан Куніцин був видвинутий представником партії афганців, з якими ми співпрацюємо. Те, що стосується до будинку мільйона доларів, кажуть, я таку ж інформацію хочу. Ще 2011 року. Це публічні джерела, ми аналізували засоби масової інформації, ви ж знаєте, ми проводимо до роботи чесно, і от, ну, за попередніми, це знають виборці. Так само там пан Едуард Гурвіц, Артур Палатний, вибачте, і так далі. Тобто є ще питання, є куди вдосконалюватись. І ми б хотіли на вас дивитися з надією. Дуже коротко. Я зараз стикнувся з тою проблемою, що розвішують ярлики, дійсно ми можемо подивитись, на кожну людину можна розвісити ярлики, і ця людина не приходить там з тих джерел взяти інформацію, що ця людина там некоректна, додатково там якісь незадекларовані речі. Ми уважно до цього відносимося, ми отримали списки від руху «Чесно», ми відкрито задекларували списки, і ті люди, які там були, не проходили по критеріям, ми цих людей убрали зі списків, вони на сьогоднішній день не є претендентами. Якщо виходити з джерел масової інформації,
то партії «Удар» взагалі не буде, тому що половина партії, одна половина належить Коломойському, інша половина партії належить Фірташу, третя належить Януковичу, і Кличко, він знаходиться, хай займається спортом, а не займається політикою, як кажуть в джерелах масової інформації. Я не хотів би навішувати ярлики, кожна людина, яка іде зі мною до Верховної Ради, не тільки передо мною, перед партією, перед товаришами, перед українцями прийняла присягу, і я несу персональну відповідальність за кожного з них. І якщо ці люди будуть руйнувати імідж свій, також партії, це буде велика, це найцінніше, що є. Це репутація, ім'я. Тому що для репутації ім'я потрібно потратити, може бути, місяці, роки життя для того, щоб завоювати. Віталію, час. Складне питання. Я розумію, просто складне питання резюмується дуже просто, насправді. Це буде або цьому, персональна ганьба, Віталія, або цьому, буде чесна партія. Ось і все. Ну, підписалась цьому, людина. Має сказати пан Віталій, він має взяти таку відповідальність. Я беру персональну, я несу персональну відповідальність за кожного партійця, хто знаходиться в списках партії.